На жаль, ви всі зараз переживаєте важкі часи, коли наша країна виборює свою незалежність, цілісність своїх кордонів. І про війну і мир ви знаєте вже, на жаль, не з книжок і не з кінофільмів, а із власного життя. І дуже хотілося б, щоб на майбутнє над вами було мирне небо, світило сонечко. А що ти побажала? Ви ж скажіть, я на країні. Це все мої дітки. А от, смотрите, там уже вже А ты хлопчик? Вот он. Давай, первоклассник. Шановна Марина Анатольевна, ви об'єднуєте дітей всієї країни навколо таких понять, як дружба, любов, мир, добро. Щиро дякуємо вам за це. Прийміть цей скромний подарунок від моєї родини. Я робила ці квіти разом з мамою і назвали цей витвір «Квітуча планета». Я не сумніваюся, що наша земля буде така квітуча, тому що такі дітки у нас на цій землі народжуються, виростають, що вона не може бути іншою, тільки квітучою. Ще немножко, ну да. Підполковник медичної служби. Так. Ви до нас були. Спасибі. Ви пам'ятаєте, яке в нас тут було обладнання? Так? Так. А тепер пойдемте, ми вам посмотримо, що у нас зараз. Це права вже без плюну. Дуже довольні нами. Нема ж такого випромінювання. Нема. Все дуже коротко. Якщо там щось інтересує, то ми ось сюди смотримо. Сьогодні, наприклад, ідіть подивіться. Тут ми можемо дивитися кишки. І больного, так. Апарат УЗІ, який ми привезли до Запорізького військового госпіталю, це благодійний проєкт сумісний фонду Порошенка і німецької клініки Шаріте. Я сподіваюся, що все це обладнання воно допоможе краще, якісніше обслуговувати і лікувати наших українських воїнів. І швидше ставити їх на ноги. Ліна Вячеславовна, не дуже довго. І нам зображення, щоб ми всі вже бачили. Не дуже. Ну, тоді треба лікувати. То він тільки поступивне лікування. Ось, можливо, бачили зображення. Вам.